Сьогодні дізнаємось про орган, який ви непомітно втрачаєте кістку, яку втрачає все людство, та про те, що саме жінки втрачають повільніше ніж чоловіки. Всі щось втрачають, і тільки ті, хто дивиться це, відео отримують неймовірні факти з певної теми. Це рубрика До речі, другий випуск. Вперед до цікавого. Одразу скажу, глядачі цього відео зможуть виграти шикарну наук поп-книгу. Для цього потрібно підписатися на канал, вподобати це відео та написати будь-який, хоча бажано, тематичний, коментар. Деталі в кінці відео. А почнемо ми з інформації з категорії фактів, про які говорять, то це ж очевидно. Але вже після того, як їх почули, процес ковтання їжі або що насправді дуже цікавий. По-перше, ми це робимо приблизно 2000 разів на день, тобто кожні 30 секунд. Пишіть у коментарях, скільки разів ви ковтнули протягом відео. По-друге, їжа проходить і падає у шлунок не через гравітацію, а завдяки злагодженій дії близько 50 різних м'язів. Саме це робить можливим харчування космонавтів та прийом їжі вниз голови. Головою. Але благаю вас, не експериментуйте з цим і точно не намагайтеся вразити когось поїданням годогів догори ногами. Просто розкажіть про таку можливість. Або ще краще. Можете вразити будь-кого, але треба підготувати реквізит. Записуйте. Наручний годинник. Чотки з розп'яттям, мініатюрний бінокль, невеличкий навісний замок, іграшкова сурма, шампур, вентиль від радіатора, ложка, покерна фішка та медальйон з написом на удачу. Впевнений, ви вже здогадуєтеся, що це за перелік. Це предмети, які люди ковтали чи вдихали. Перелічені штуки діставав зі своїх пацієнтів лікар Шеваль'є Кіхот Джексон, і це лише невеличка частина його колекції. Адже за свою кар'єру він дістав 2000 тисячі. 374 предмети. І про колекцію я не перебільшував. Усі ці речі і нині зберігаються у музеї медичної історії в Пенсильванії. Цікаво, а те, що він залишав собі усі ці речі, вважається хабарем чи ні? А тепер про орган, який у всіх нас просто зараз фактично зникає, ну або скоро почне зникати. Я про тимус. Це такий орган, який знаходиться десь тут. Між легенями спочатку думали, що там містяться виключно мертві імунні клітини. Але у 1961 році науковець Жак Міллер з'ясував, що тимус насправді є інкубатором надважливих імунних клітин – лімфоцитів. А ті мертві імунні клітини, які знаходили раніше, просто були недостатньо якісними, тобто не пройшли своєрідний кастинг і були ліквідовані. Уявіть собі, якби така ж схема діяла на талант шоу, але повернімося до тимус. Він формується на п'ятому тижні ембріонального розвитку, збільшується і досягає піку активності і найбільшого розміру до моменту статевого дозрівання. У віці 16 років його вага може сягати 50 грамів. Але після цього завдяки статевим гормонам запускається процес, який називається інволюція тимусу, тобто спрощення його будови. Поступово його активність знижується, а функціональні клітини заміщуються жировою тканиною. Цей процес. Відбувається аж до старості, коли тимус по суті стає не цільним органом, а в кращому випадку окремими острівцями в океані жиру не найкраща аналогія, згоден також інволюцію тимусу запускає вірус імунодефіциту та деякі інші важкі хвороби, але і без них ми поступово втрачаємо цей важливий орган. Шепніть тимусу, що ви цінуєте його, поки не пізно. Тим паче це не єдина частина нашого організму, яку ми поступово втрачаємо. Хоча зараз мова піде про значно повільніші темпи, адже говоримо ми про кістку. Але спочатку додаткові факти з теми скелету: кістки по тілу розташовані нерівномірно, десь їх більше, і вони дрібніші, десь навпаки, в залежності від потреб або примх еволюції. Так більше половини всіх кісток утворюють кисті і стопи. Іншим неймовірним елементом нашого опорно-рухового апарату є хрящі. Вони не просто дуже гладкі, вони більш гладкі ніж скло та мають коефіцієнт тертя в 5 разів менший, ніж має лід. Будете на хокеї, обов'язково повідомте сусіду, що якби поле було не із криги, а із хрящів, то хокеїсти могли б рухатися по ньому в 16 разів швидше. Капець як швидко. А ще швидше можна оформити автоцивілку на своє авто, зайшовши на сайт партнерів цього випуску Hotline Finance. Понад 100 тисяч автовласників за останній рік оцінили переваги сервісу. Щоб отримати автоцивілку, вам потрібні тільки смартфон, інтернет, банківська картка і 5 хвилин. На сайті ви можете порівняти ціни різних страхових та вибрати саме ту пропозицію, яка вам потрібна. Сервіс працює цілодобово без комісій, відділень та страхових. Вих агентів, тому ціни реально нижчі, ніж власне у страхових компаніях. І не забувайте про мій промокод КР50. З його допомогою ви гарантовано отримаєте додаткову знижку 50 гривень на будь-який поліс автоцивілки. Капець, як вигідно. Промокод і посилання на Hotline Finance традиційно в описі. Повернімося до нашого скелету. Є в нас, звичайно, собі малогомілкова кістка. І якось так вийшло, що вона стала нам. Непотрібною раніше вона була дуже важливою для лазення по деревах, адже забезпечувала можливість обертання нижньої кінцівки. Обертання назовні називається супінацією, а всередину пронацією. Але прямоходячим істотам це загалом не дуже то і потрібно. Побільше, більше, іноді людям з певними онкологічними захворюваннями необхідна щелепно-лицьова хірургія для відновлення власне, щелепи. І донором кісткової тканини якраз виступає малогомілкова кістка, і з її видалення фактично не створює пацієнтам проблем з ходьбою в майбутньому, а реабілітація після видалення цілої кістки з ноги займає всього лише приблизно два тижні. Але говорячи про її зникнення, я звісно мав на увазі не це. Справа в тому, що малогомілкова кістка не лише не допомагає нам, а ще й підвищує ризики підвернути ногу. Тому еволюційно люди рухаються по шляху зменшення цієї кістки. Тут дозволю собі процитувати доктора біологічних наук Леоніда Горобця, із відео якого я і дізнався цей шокуючий факт. Я не впевнений, чи будуть люди майбутнього з дуже великим мозком, але точно гарантую, що люди майбутнього будуть з ще меншою малою гомілковою кісткою, ніж вона є в нас сьогодні. Тож візьміть на озброєння наступну ідіому непотрібний як малогомілкова кістка. Користуйтеся і напишіть в коментарях, кому чи чому ви могли б адресувати цей вислів. І раз ми вже почали філологічну тему. Наступний факт буде на межі анатомії та лінгвістики, тому я просто не мав морального права не звернутися за роз'ясненням до каналу Твоя підпільна гуманітарка слово Євгенові Ліру. Привіт усім прихильникам творчості Джона Стейнбека. Зв'язок між мишами і людьми значно ближчий ніж ми звикли вважати. Окрім власне українського слова м'язи, ми можемо назвати ці тканини словом мускули, яке походить із латинського «musculus», а своєю чергою від давньогрецького «mes». мес. І яка несподіванка слово мес позначало і мишей, і м'язи. Ми точно не знаємо, хто вперше вжив цю метафору, хоча часто її приписують Акрону, але суть її полягає у тому, що м'язи наших біцепсів під час напруження і скорочення нагадують маленьких мишок, які начебто бігають у нас під шкірою. Ну а враховуючи, що саме антична школа медицини заклала підвалини для розвитку багатьох подальших досліджень, не дивно, що конотаційний зв'язок. Миш і м'язи простежуються у англійській, французькій, німецькій, норвезькій, данській, церковно слов'янській і навіть перській та арабській мовах. Наприклад, знаменитий середньовічний перський дослідник Абу Ібн Сена, відомий європейцям як Авіцена. У своїй енциклопедії книга зцілення скористався калькуванням, причому не самого терміну, а його змісту. І тому миша арабською буде адаль, а м'яз адавах. І схожий процес відбувся у церковнослов'янській мові, де до існуючого слова миш додали свого творчий суфікс «ца» і вийшла «мишца». А от більш звичне для нас слово м'язи, як і його оглушена версія м'ясо, скоріш за все походить від корення м'як і позначає просто м'які тканини. Дякую, Євгене, за цей філологічний екскурс. За непідтвердженими даними, за цю інформацію озвучену фітнес-тренерам дають безкоштовний абонемент в тренажерну залу. Напевно. Але ви озвучте, зайвим не буде. Рухаємось далі. Період з моменту потрапляння їжі в ротову порожнину і до моменту нашого прощання із екскрементами з цієї їжі називається кишковим транзитом. Але спочатку трохи традиційних додаткових фактів: шлунок знаходиться трохи не там, де його зазвичай шукають. Він вище живота і зліва. До речі, коли у вас бурчить живіт, то звук йде не із шлунка, а переважно із товстого кишківника. Якщо цей звук раптово застав вас в компанії саме в той момент, коли всі замовкли, то поспішіть повідомити друзям назву цього процесу Борборігмус. Але повернімося до кишкового транзиту. Його тривалість дуже індивідуальна річ, залежить від кількості їжі, рухливості людини і просто від особливостей кожної окремої людини. Але одна тенденція все ж є. Неочікуваний факт полягає в тому, що в середньому у чоловіків цей процес займає 55 годин а у жінок знову ж таки в середньому 72 години. І це за умови, що у жінок довжина травного тракту трохи менша, ніж у чоловіків, у яких це приблизно 12 метрів. Що ще більш цікаво, ми абсолютно не розуміємо, який це має вплив і чи має взагалі. Ну і хочу зауважити вкотре, що ми зараз говоримо про середні показники. І якщо взяти якусь конкретну пару чоловік-жінка, то різниця може бути менша, або її взагалі може не бути адже як я вже казав, все дуже індивідуально. Якщо ж розбити кишковий транзит на етапи, то в шлунку їжа проводить 4-6 годин, в тонкому кишківнику 6-8. А от у товстому може затримуватися на період до 3 днів. Як використовувати ці факти, я не підкажу. Просто живіть з цим. А перед тим як розкажу більше про сьогоднішній розіграш, слова подяки усім, хто підтримує канал фінансово. Подальший розвиток та власне існування каналу наразі повністю залежить від вас. І це не лише про фінанс. Сову складову, а і про відчуття довіри та відповідальність перед вами. Кожен, хто донатить на Патреоні або на картку, знайте. Я вам безмежно вдячний. Завдяки вам я можу займатися улюбленою справою, а це дорогого вартує. Дякую усім, хто вже підтримує канал. І ще подякую тим, хто приєднається до підтримки після цього відео. Усі реквізити є в описі. І про розіграші на момент публікації цього відео дві книги, коли я нарешті висплюся, із минулого відео вже розіграні. Нікнейми переможців є в описі. Там же є посилання, за яким ви можете придбати собі цю книгу. А сьогодні я розіграю книгу, з якої я дізнався частину фактів, озвучених у цьому відео. Це книга Тіло, інструкція з використання Біла Брайсона. До речі, її науковою редакторкою є Ольга Маслова. Співавторка вже згаданої, коли я нарешті висплюся, та часто гостям. Каналу, отак, от все пов'язано. Щоб виграти книгу, як ви вже знаєте, треба бути підписаним на канал, поставити вподобайку цьому відео та написати коментар. Розігрую книги я в прямих етерах в інстаграмі, тому можете підписатися і там, але це не є обов'язковою умовою розіграшу. Хоча загалом запрошую вас підписатися на мої соцмережі, посилання на які, звісно, є в описі. Періодично там публікується ексклюзивний контент. Ну а мене звати Артем Албу, і я клятий раціоналіст. Science!